П'єзодинамік – це найпростіший спосіб додати звук до проєкту на Arduino. Один маленький елемент і ваша схема вже подає сигнал. Для цього заняття нам потрібні Arduino Uno, п'єзодинамік, світлодіод, резистор на 220 Ом, макетна плата і дроти тато-тато. Що таке п'єзодинамік? Усередині в ньому тонка мембрана і п'єзоелемент. Коли на п'єзоелемент подається електричний сигнал, він ледь деформується, і цього достатньо, щоб мембрана почала вібрувати і ми чуємо писк або тон. П'єзодинаміки бувають двох типів – активні та пасивні. Активний має вбудований генератор, ми подаємо живлення і він одразу пищить на фіксованій частоті, а пасивний генератора немає, тому висоту звуку потрібно задавати з Arduino. Саме з таким ми і поекспериментуємо. Спершу попрацюємо у Tinkercad. Увійдіть у свій аккаунт, створіть новий проєкт-схему і додайте вище вказані компоненти. Arduino Uno, Breadboard, Buzzer, LED і резистор на 220 Ом. Після цього зберемо схему так, щоб одночасно було видно і чути результат. Починаємо з землі, щоб усі елементи мали спільний мінус. Беремо чорний дріт і з'єднуємо пін GND на Arduino з мінусовою шиною макетної плати. Тепер підключаємо п'єзодинамік. Тут все максимально просто. Мінус з'єднуємо з GND, а плюс під'єднуємо до цифрового піна, наприклад, D10. Підключаємо світлодіод. Катод, тобто коротку ніжку, під'єднуємо до мінуса, а анод, відповідно, довгу ніжку до 8-го цифрового піна Arduino через резистор 220 Ом. Далі напишемо код. Прибираємо все зайве та залишаємо порожні методи setup і loop. Перше, що ми робимо, додаємо змінні для пінів бузера і світлодіода. Бузер пін дорівнює 10, а LED пін дорівнює 8. Це саме ті піни, куди ми фізично підключили динамік і світлодіод. У сетап вказуємо, що світлодіод працює на вихід. Для бузера окремий пін-мод не обов'язковий. Далі йде найважливіша частина – це функція beep. Вона робитиме один імпульс сигналу і одразу синхронізуватиме звук зі світлом. У функції beep є три параметри. Перший – частота звуку у герцах, другий – це тривалість самого звукового імпульсу в мілісекундах, і третій – загальна довжина кроку, тобто час імпульсу плюс пауза після нього. Спочатку вмикаємо світлодіод командою Digital Write, щоб світло стартувало одночасно зі звуком. Далі запускаємо звук. Функція tone генерує на вказаному піні прямокутні імпульси частотою фрек, і для бузера це перетворюється на тон певної висоти. Тон МС задає, скільки мілісекунд цей тон має звучати. Після цього робимо паузу delay рівно на час звучання. Потім зупиняємо звук командою no-tone, і одразу після цього не забуваємо вимкнути світлодіод командою Digital Write з параметром low. Далі рахуємо паузу після сигналу, тобто беремо загальний крок часу і віднімаємо тривалість самого сигналу. Так ми отримуємо, скільки потрібно ще почекати після вимкнення звуку, щоб витримати правильний ритм. І останній рядок робить цю паузу, але лише якщо вона позитивна, щоб випадково не отримати некоректну поведінку. Після цього починається основний цикл loop, де ми складаємо сигнал SOS із крапок і тире. Літера S – це три коротких сигнали, тому ми тричі викликаємо біп із коротким імпульсом. 120 мілісекунд звуку і 200 мілісекунд загального кроку. Потім робимо невелику паузу довшою останньою командою, щоб було відчутно, що літера закінчилась. Літера O – це три довгі сигнали, тому тут тон МС уже 360 мілісекунд, а Total МС трохи більший, щоб пауза залишилась, але не з'їдала ритм. І наприкінці знову S. Тобто три коротких сигнали, а потім довша пауза перед повтором всього слова. Тепер запускаємо симуляцію і перевіряємо результат. Все працює, і ми можемо рухатися далі. Нарешті переходимо до реальних компонентів. Збираємо схему на макетці так само, як у Tinkercad. Підключаємо Arduino до комп'ютера та відкриваємо Arduino IDE. Вставляємо наш код і натискаємо Verify, щоб переконатися, що помилок немає. Далі натискаємо Upload і завантажуємо програму на плату.
Після завантаження ми бачимо, що світлодіод дає ритм, а бузер відтворює сос і повторює його з паузою. Отже, сьогодні ви навчилися підключати п'єзодинамік до Arduino, керувати звуком через функцію тон і синхронізувати звукові сигнали зі світлодіодом. Посилання на код, як завжди, залишу в описі під цим відео. Якщо у вас залишилися запитання, пишіть у коментарях. Дякую за увагу і до нових зустрічей!